Фух. Дід погнався поперед мене. А воно під гору якось йшла донизу рано. То так було легко йти. А щось назад уже під гору не так. Щось уже трохи буксувати приходиться. Воно. Зараз дід буде повертати на вулицю на свою. А там ще цілу вулицю йти нагору, нагору, нагору. Сухо, сухо, кругом сухо. Бо оце з тієї гори, кругом все тече в ставок донизу. Ніде ніколи вода не затримується в нос. Тільки вода зразу вся донизу пішла. От так-то. Вона. Дід пішов уже. Так. Так, по прямій. Боже, як воно далеко. Ну нічого. Зараз розгону як наберу. І аж нагору. Туди, туди, туди. Так, пішли ми нагору. Хто з нами? Вперед. Вперед, вперед. Ну, зав'язав, блядь, на мене. Та ні, так, не виражайся. Бери його та й все. О, тут викидай на дворі. Тут хату її нести, як їй треба. О, на рибалку з дідом сходили. Нічого страшного. Я шокую, боюся, хто там під'їхав до тебе. Я ось на рибу роздивляюся. Оця риба. Одна на сковородку. О, красота. В ставку нема риби, а на базарі завжди є. Так що. Ох, собака гавкає, ладно, потім. Ну. Так, тепер зайшли ми в хату. Це я собі купила таке. Кожний ранок. Чайну ложечку стаканом води теплої. Коротше, взяла собі. Коротше, ще зайшла он, цих трошки семена взяла. Не семена, а насіння. Правильно. Насіння взяла, бо сказали, що це ще переоцінки не було. Ну, скоро буде, вона більша вже. Так, аптечний препарат взяла. Той місяць до 200 був. А тепер вже більше 200. Кожен місяць додають і додають. Кожен місяць і додають, і додають. Да, дід? Ідіть собі травки взяв якоїсь, курить. Це як називається? Самосад. Самосад. Ну, давай. Що ти дав? Що ми ще взяли? Це ж як називається? Ну, це я діду і взяла. Він завжди хотів із ізюмом. Там ізюм десь є, да? І з ізюмом хотів сиру. Ну, то я йому взяла трохи. Я казала, якщо дід не схоче, чи хто не схоче, то в нас котів багато. І це буде до нього сметана, да? Так, пішли ми з дідом, кажу, я мені ж до кіоску йду, оце до ковбасний, там оця сметана. Прийшла, дай дивлюся на нього, а що ж мені брати? Рішили з дідом ковбаси не брати. Бо це ж гадусь, він її їсть то постійно. А я встала та думаю, та що ж я тут буду брати, тут же ж нема що їй взяти тоді. Ну кусочок масла взяла той, що за 300 гривень. Ну дідові кави взяла. Ну що там можна ще взяти для людини нормальної? Так, ти щось, дід, що? Давай. Роздивляйся. Роздивляйся. Ну оце кусочок нам на сніданок я взяла. Да. Взяла, бо не знаю, що. Встала та й дивлюся, що його взяти. Як його їсти. Рішили вже не їсти, гадості, а тепер понабирали все равно. Ну, а це? Бо ж вас ушлися. Або да, там. Ні, ну ми гриби взяли нормальної, я думаю. Якщо вона. Ну, вона не така нормальна, ну, жива ще, коротше. А це прийшла.
продають мандаріни. І ось такі у бумажках. Да, лежать зайку в бумажках. Ні, ну я питаюся, що, а це наші пообмотували їх, типа. А вони кажуть, для краси. Ну я так і подумала, то що для краси, як воно ж таке красиве, то можу я й собі взяти для краси. Та й взяла собі для краси. А дід? А діду, да, якщось краса не нравиться, а чого ти носом? Бо три гроші у неї. Так, дід ще раз каже, за гроші я тебе задавлю візу прямо. І ходить, ще шепить за мною, гроші. Які гроші? Нам дали субсидію, і ми пішли її потратили. А тепер будемо з пенсії платити. Дід сердиться, що субсидію потратили. Нічого, нам з пенсія буде, ми з пенсії ми платимо. А хто ж за нас буде платити за світ, за вас? Хто за нас платить? Самі платимо. Так, а це маленькі грибочки. Я взяла собі на суп. Думаю, зварити хороший рибний суп. Та ще... Зараю гриби ростуть. Та хай ростуть, то не такі. Я люблю, щоб вони без запаху були. А ці без запаху. Так, дід, хорош уже. Ви веселіше надо весело. Да, це не ратиці. Це я купила дві ратиці такі гарні. Діду і поміняти одну на дві. Бо він йшов сьогодні, він не міг дойти бідний додому. І що вже чуть не плакав, так у нього те коліно болить. І що, він вже нічого не хоче, це дід. Ну йшов, сопів. Нагрузила сумками. Ще й сумками нагрузився. То тобі ж привезли ще дві бутилки води на цьому. І цілу сумку котам взяв. Ратись там брав котам. Главне, котам набрали. Так, ну це один кульочок для краси, з бумажками такими краси. А ще один кульочок без краси. Просто без краси, ну, кульочок мандарин. Бо я так хотіла мандарин, не знаю чого. Мені води хотілося, а я думаю, мандарини лучше. Які яблука? Яблука не то. Я яблук не хочу. Якби я хотіла яблук, то я б їла яблука. Я хочу того, що в нас нема. Так, да, я так давно знаю. Ой, дід. Ти хочеш того, що нема. Так, дід, хорош бурчать. І бурчить. Та що це таке? А це сало таке. Воно це. Ну, зав'язано. Ну, зав'язали надійно, щоб я не погубила. Я не знаю, скільки його тут. Ну, сало воно таке. Ну, яке? Жарить його треба. Воно не посолене, нічого. Ото де м'яса куски такі на ньому. Коротше, ну, ти його до завтра розв'яжеш, так? Може. Ти нігті позрізав, то такі нігті були, взяв, позрізав, тепер кулька розв'язати не можеш. Не треба його, та хай буде, я сама розв'яжу, воно ж тобі не треба. Воно тобі не треба. Ну там м'ясо, чи сало. Сало я брала. Мені треба сало. Так, дід, і хорош бурчать уже. Ну, да весело. Потратили. Такі справні молодці. Ну, ми ж багато й не накупляли, а все потратили. А багато ж нічого й не купили. Ну, ти замітив? Замітив. Дід іще бурчить. Ох, дід. Ну, тебе в баночку. Ходи без мене. А я колись, може, сама піду. Ну, я ж стільки не донесу сама. Короче, всім смачного, а ми будемо корисно шукати з оцеї їжі щось. Так, а дід іще бурчить, і бурчить, так, ну ладно, всім доброго дня. В нас весела розпаковка сьогодні.